Неприємності, що чатували на Миколаївці внаслідок негоди, дощ, вітер, гіляки та цілі дерева, що падали на перехожих та автомобілі, для більшості городян лишались позаду, щойно вони діставались безпечного місця – домівки. На жаль, мешканцям гуртожитку по вулиці Космонавтів 112 навіть вдома не вдалося сховатися від зливи. Остання дісталася до них через дірявий дах. Проснулась, выхожу на коридор и слышу крик, гам, люди с ведрами бегают. Мы не поняли, что случилось вообще. Начали спрашивать, что и как. И оказалось, что в двух комнатах люди сидели на коридоре, поскольку им негде было спать. Все застелено клеенками, везде течет, ведра, кастрюли, миски, все подставлено. На работу люди не пошли, потому что некому присматривать, и оно все течет, и эту воду надо собирать. Проблеми з протікаючим дахом у мешканців даного гуртожитку існують не один рік. Родина Красновських перебралася сюди лише минулої осені, та після зими, коли зарядили дощі, Ганна зрозуміла, яка халепа їх спіткала. Ми зробили ремонт вдома, і по осені ми вже узнали, що тут така проблема. Тобто зараз всі обої, всі стіни, все, що ми робили, все облітає, обвалюється, все капає, речі всі мокрі, вся сирість. Я не ожидала, что будет именно так. Мне пришлось ребенка увезти, потому что он у меня заболел. Увезла к бабушке, у нас кашляли. У нас тут дети, которых, в принципе, всех детей поувозили к бабушкам, потому что жить тут невозможно. Вещи достаются с комода, со шкафа, все в грибке, в плесені, все воняет, живемо ми як в підвалі. Марія з родиною мешкає в гуртожитку довше, тож пам'ятає, як почалися проблеми із дахом. У 2004 році гуртожиток було передано на баланс місцевого ЖЕКу. Раніше він називався «Дружба», нині це сумнозвісний ЖЕК-гуртожиток. Разом із тим завод, на балансі якого до цього знаходився будинок, передав 25 тисяч гривень, які мали піти на капітальний ремонт даху. ЖЕК гроші взяв, а от витрачати їх за призначенням не поспішав. Спочатку вони говорили, що якоби вони ж провели ремонт, відчитались, там якісь суми навіть писали в документах. Але потім, по істеченню часу, от уже в 2015 році, коли вже ми в ужасі повнішому почали бити і стучати во всі двері, то нам признались, сам інженер, головний нашого ЖЕКа, признався в тому, що гроші йшли на зарплати ЖЕКовським працівникам, так як застої, понятне діло, що зарплати не платять. От куди ділись гроші. З кожним наступним роком ситуація із дахом лише погіршувалася. Цієї зими крівля зовсім розлізлася, а значні опади призвели до того, що більшість кімнат останнього поверху просто залило водою. В ЖЕКі просто бросають трубку і кажуть, ми вам нічим допомогти не можемо, обращайтесь в ЖКХ, обращайтесь вище, обращайтесь непонятно куди. В итоге их попросили сделать хотя бы что-то, чтобы людям в комнаты не заливало. Они сказали, мы ничего сделать не можем. Все. Дівчата, доведені до відчаю, вирішили дослухатися до комунальників та почали стукати в усі двері. Обратились і к Ільяку Артему Олександровичу, він обратився к Гранатурову. Гранатуров нам дзвонив, обіцяв як-то поспособствувати, не знаю, поки ще відповіді ніякого не було, але ми чекаємо. Довго чекати не довелося. Не встигла знімальна група «Ніс ТВ» закінчити зйомку матеріалу, як до гуртожитку прибула делегація з департаменту житлово-комунального господарства. З'ясувалося, що даний будинок було включено до плану капітального ремонту крівель ще минулого року. Проте на заваді планам стали перебої з фінансуванням. К сожалению, из-за проблем с проведением платежей через по линии государственного казначейства нам не удалось реализовать этот проект в прошлом году, потому что необходимо было оплачивать материал. Ну, все прекрасно знают, что бесплатно работать здесь никто не будет и поставлять материал не будет. Поэтому в прошлом году реализовать не удалось этот проект, как и несколько проектов, еще несколько десятков даже проектов по городу Миколаїв в связи с этой причиной. Наразі, повідомив Андрій Палько, проектно-кошторисна документація знаходиться на повторній експертизі через подорожчання матеріалів. Під час спілкування з місцевими жителями посадовець запевнив, комунальники розпочнуть роботи з ремонту їхньої крівлі вже до літа. Поки що ми чекаємо, що ця вся документація, ця вся процедура у нас буде виконана в течение апреля місяця, і ми к концу апреля, початку мая, приступимо до капітального ремонту цієї кровлі. Вона буде накрита повністю 100%.
Здесь необходимо проводить и соответствующее налаживание контруклонов, для того, чтобы не заставилась вода. И прочие мероприятия, там, связанные с надлежащим функционированием кроли. После чего и люди смогут спокойно уже проводить у себя ремонт и у своїх жилищах, і проживати в надлежащих условиях. Словам, люди вірити не поспішають. Понад 10 років їх годували порожніми обіцянками. На сьогоднішній день на 5-му поверсі гуртожитку на Космонавтів 112 мешкає 13 родин. В одній з них, в родині Красновських, у травні-червні має народитися дитина. Ганна боїться, що її синові доведеться починати життя у таких умовах, тому сподівається, що цього разу комунальники все ж підкріплять слово ділом. Анастасія Прокоф'єва, Сергій Каланжов для програми «Об'єктив».